Земних українських медіа, щоб показати трагедію українського міста Бородянка. Ще 23 лютого місто Бородянка було мирне українське місто. The town of Borodyanka has been peaceful, nice town on February 23rd. Українці хотіли просто жити, народжувати дітей, будувати свої справи. Ukrainians just wanted to live here, enjoy their lives, to have their children and do their works. Але 24 лютого підступний Путін почав вторгнення в Україну. But on the 24th of February, terrible stupid, he started attack Ukraine, invade Ukraine. І мирне місто Бородянка зараз лежить в руїнах від російських авіабомб і артилерійських снарядів. And this nice peaceful town turned into ruins from Russian's army. По городу є біля 10 будинків, які були обрушені російськими бомбами. В цьому не було жодного військового сенсу. You will see around this town about 10 blockhouses being destroyed by bombs and shelling. Російські льотчики, злочинці просто кидали бомби, де їм заманеться. These criminals, they were just shelling and bombing with no reason, with no logic on these houses. Під цими руїнами є тіла українців, які загибли, які нам не дали врятувати відразу після цих бомбардувань. And under these wreckages, you can see there are many bodies we will find. We were not able to save those people. They just buried there. Тому що російські окупанти, не дивлячись на багаточисельні звернення української влади, не допустили сюди рятівників, щоб вони могли розібрати ці завали відразу. Because Russians wouldn't allow us to come after this happened, these houses were destroyed, they wouldn't let a rescue team to come and to rescue those people, to clear out those wreckages. Сьогодні ви побачите місто Бородянка і покажете мільйонам телеглядачів в усьому світі, мільйонам читачів про те, які злочини проти мирного українського населення коїли ці покидьки. Today you're able to witness with your own eyes what happened to this town Бородянка and what they did to this and how they destroyed this little nice town. Сьогодні наші рятівники почали розбирати перші завали, ми покажемо це вам, але повне розбирання завалів займе, можливо, тиждень. І ми розуміємо, що Бородянка і такі будинки стали фактично братськими могилами для десятків мирних українців. Тіла, яких покоються там. And you will be able to see the rescue team that has able to start only today to clear out these wreckages. And it will take a week or so to clear out. And unfortunately, for hundreds of people, this place became massive grave. Ви зараз можете поспілкуватися з місцевим жителем, який сам підійшов і хоче розповісти вам про це, що було. Ви були тут в ці дні бомбардування? Ні, я не був, я був в другому місці. Я навик в російській зробити. Будь ласка, давайте на російській. He's local man. Я льотчик-іспитатель, я займався в Совєтському Союзі іспитанням всіх средств пораження, які використовує Росія і які використовуємо ми. Так вот, по характеру разрушений была применена неуправляемая свободно падающая бомба ОФАБ 500. Это калибр ее, вес примерно 500 килограмм. Это осколочно-фугасная бомба, очень страшная. Она применяется для поражения площадных целей. Для поражения танков, живой силы, но это применяется на линии фронта. And usually вот, these kind of bombs they send to line of front. Вот это применение, это варварское применение. But this это was чисто sent to civilians. На уничтожение. It's a barbarians. Это чисто на уничтожение that was on города. Летчик видел town, это все. Цель там у него, была. У него навигационно-прицельный комплекс. В него зашивается эта цель. This в принципе, bomb, он все видел. Высота была 300-400 метров. Скорость 500-600 километров. Спокойно он подошел, увидел, нажал кнопку и ушел. И хладнокровно убил десятки украинцев. Они не задумываются. Вы понимаете, это стервецы, которые когда-то были моими однополчанами.
Так что я русским летчикам проклинаю. Хорошая really техника у них, но они ее применяют как тут. Я хочу добавить. Мой коллега говорит на русском языке. И он ненавидит сейчас ту Россию, которую создал Путин. Как он пропагандой обманул весь российский народ и заставил их ненавидеть украинцев. Я правильно говорю? И я хочу обратиться к бывшим коллегам своим, летчикам в России. Вы преступники. И вы покрыли позором вот эту славную авиацию, которую мы все тут занимались испытаниями. Готовились для войны непонятно теперь с кем, но оказывается с нами. Вас же много там украинцев. Я же знаю, в Ахтубинске половина была украинских летчиков. Картавенко, Гайдаенко, начальник НИИ. В космос вы летали все вместе. И что же вы делаете с Я еще скажу, знаете, коротко. Никогда мы больше не будем братьями. Абсолютно. Не на десятилетия, а на столетия. Вы понимаете? Там будут рождаться, там в сперматозоидах уже заложена вот эта сволочь. Уже заложена. Там не сказал украинец, говорящий на русском языке. Я была на российской мове. Мне 40.